Мені потрібно казати те, що ти думаєш, доводити свої думки. і Якщо ти зі мною не згоден, то доводь ванмен шоу тут не буде і його немає. Маркетинг подивився на ринок і каже Андрій, це Фік. маячня. — Да і каже, ну Туди це... — може твій маркетинг-директор так. Сказати, Андрій, це маячня. Так, ось так. так. От, різко да. спільні цінності нам дадуть змогу домовитися. Не перекусаємо один одного з народженням ринку землі в 2021 році. Скоро три роки буде, народився і бренд Твоєколо. Твоє коло, «Твоє коло» це вже понад 7 тисяч гектарів землі в управлінні. Десь 350 інвесторів, які володіють землею. Там на сьогодні, десь в управлінні, це понад 650 мільйонів гривень, а ринок підріс на в середньому 10-15%. На мою думку, перше інвестувати в землю в Україні це патріотично. Моє переконання, що е, ми переможемо, і варіантів тут немає інших. Друзі. Вітаю! Дякую, що як завжди, вчасно підключились. Очікую від вас на класні коментарі, запитання, тому що сьогодні ми говоримо про інвестиції, і автор чи авторка найкращого запитання зможе потрапити на конференцію Forbes гроші для перемоги, де будемо говорити про фінанси, інвестиції, про те, як збільшувати, прискорювати темп зростання української економіки. Сьогодні в нас дуже цікавий гість підприємець, не побоюся цього слова, серійний підприємець, який зараз затіває велику справу на, я б сказав, мільярди доларів. Тож, вітаю, Андрій Усенко. Сьогодні гість бізнес Брекфест Special. Андрій Усенко, Сіо та співзасновник Твоє коло, співвласник Куа Профіт, співзасновник М'ясторія. В 2003 році заснував та розвивав аграрні бізнеси в напрямках рослинництва та тваринництва «Ланагропрод». З 2009 року розвиває Миргородський м'ясокомбінат. В 2015 році заснував М'ясторію, з 2021 року спільно з партнером заснував Твоє коло. Привіт, Андрій. Вітаю, Володя. Будемо розбиратись Who з містер Усенко. Я підприємець, точно підприємець, і, можливо, е як багато підприємців в Україні, ми така підприємницька нація, серійний підприємець, ну вийшло так. На це вплинув мій батько, бо він є такою людиною з неймовірною енергією, з незгасним підприємницьким духом і е мудрим керівником водночас. І він для мене став прикладом, ким я хочу бути в майбутньому. Ти з, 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 з батьком залишаєшся в таких партнерських стосунках, принаймні в, в, в деяких бізнесах. <тас> Чи так, ми у нас багато е, бізнесів, які ми разом розвивали з там ще в 2000-х, які продовжуємо розвивати і зараз є бізнеси, в яких ми разом є бізнеси, які я там розвиваю сам ще з е, початку моєї бізнес-кар'єри і, і сьогодні. Все має рахуватися окремо. Ми навіть всередині компанії окремі проекти рахуємо окремо, окремим піанелем. І е, ми це бачимо просто в розрізі кожного проєкту. Мені е, охарактеризували тебе як самокритичну людину дуже. І на відміну від багатьох українських підприємців, ти людина, яка думає, рахує, а не закохується у власні ідеї. Ти можеш якось це прокоментувати? Чому ти такий? Не любиш свої ідеї? Я дійсно е сприймаю критику. Є людина, яка навчила мене цьому. Це е Ігор Гуд. А коли, коли я навчався в нього на програмі на Develop Your Business, е це програма, яка е Вчить управляти бізнесом через е, адвайзери борди. Барди. Творе задивитись на, на себе і е, свої да, Так. Да. І на самому початку це було дійсно відкриття. Хотілося вбити. Коли, так? Просто, угу. ну, коли, коли тобі кажуть е, в обличчя е, те, або те, що ти не бачиш, або те, що ти бачиш і не хочеш бачити. Але ти розумієш, що це так. З того моменту я багато чого змінив і дивлюсь на всі критичні і некритичні думки, і навіть прошу висловлюватись. У мене в всіх компаніях і командах є таке правило, я завжди там, коли. Приходять нові люди в команду, я одне з перших, що я їм говорю на е, співбесіді чи стартовому дні, коли вони приходять, я кажу, е, мені потрібно казати те, що ти думаєш, доводити свої думки. І якщо ти зі мною не згоден, то доводь. Я буду це чути. Е, на моє переконання, коли ти бачиш, Відчуваєш критику, критика це те, що допомагає тобі рости. Якщо тобі будуть казати, що все класно, і в твоїй бульбашці все так, як є, і як тобі подобається, то твоя точка росту буде набагато нижча, ніж ти будеш сприймати критику. Всюди, коли ми говоримо, я кажу критику, ти можеш висловлювати свої думки, критикувати і дискутувати. То це і є меседж е, всій команді, що One Man Show е, тут не буде і його немає. Більшість всього, що ми робимо, е, ми робимо, і це ідеї не є мої. Е, це є іде, ідеї команди. Е, ну Можу там, якісь приклади, наприклад, там е, розвиток нових продуктів. Ми, у нас в Мясторії є е, е, постійно діюча команда. Яка такий собі rd е, центр окремий, е, які е, створюють нові продукти і розвивають їх? Маркетингова R&D? Е, скажімо так, да, так. Туди, але туди входять не тільки маркетинг, туди входять всі ну, від, від кожного відділу, хто має приймати в цьому участь, і е, ідеї по створенню зміні е, нових продуктів. Більшість з'являються всередині цієї команди. Дуже часто буває, коли я там приношу якусь ідею, я чи Леся, наприклад, десь ми там побачили, вдохновилися і принесли ідею, але ця ідея досить сильно трансформується. До того, коли вона буде впроваджуватись. Або взагалі не впроваджується, тому що там не знаю маркетинг подивився на, на ринок. і... Каже Андрій, це Пік. маячня. Так, да, і каже: ну Тобі це... може твій маркетинг-директор сказати: Андрій, це маячня. Так. Ось так: так. От, різко. Да. А ти всюди, де працюєш як підприємець, маєш контроль? Так, тільки в девелоперському проєкті настроє, і там моєго контролю немає. Коли ми створювали Різні, різні люди всі є активними е, приймають участь в бізнесі, розподілені зони відповідальності. Є ті, хто операційно залучені, є там як я, які операційно не залучені, я більше на стратегічному рівні, але тактично приймаю участь там щотижня. Ми там 2-3 години витрачаємо на стратегічні питання, якісь там більш тактичні питання. Ну от е, такий класний досвід у мене. Скільки в тебе таких діючих? Серйозних партнерів ти рахував 5. Для мене є партнери. Хто називаємо так, фаундери, хто заснував бізнес із тобою 24 на 7 до якогось етапу його розвиває. Я, я там називаю говорю про них це активні партнери, з ким ти кожен день 24 на 7, і пасивні партнери. От Якщо про активних, то ну, це точно люди, яких я добре знаю, яким е, професійним якостям можу довіряти, з якими точно у нас спільні цінності. Е, але щоб була дискусія, е, у нас у всіх мають бути, можливо, навіть на одні й ті ж самі речі, ми можемо дивитися з різних сторін і генерувати різні думки. А спільні цінності нам дадуть змогу домовитися. Не перекусаємо один одного. От. То активні, от, е, я до них так відношуся. Але є ще пасивні партнери. Е, вони, як, як, як на мене, це один з інструментів фінансування. Просто вони не залучені там 24 на 7, а ми десь можемо там або раз в місяць, або раз в два тижні говорити про е, то, куди ми рухаємось, як, як все відбувається, чи йдемо ми стратегічно туди, куди ми запланували разом. Скажи два слова, як взагалі виникла ця ідея. Твого кола, наскільки це для тебе зараз там ключовий на ключовий проєкт. Для того, щоб зрозуміти звідки виникла, потрібно як мінімум там, повернутися в 2006, коли великі міжнародні компанії розгляділи Україну на мапі світу і побачили можливості для інвестування в український агросектор. Ми з ну, я з командою допомагали їм створювати та розвивати їх бізнеси в Україні. Ми Створювали, консолідували та формували для них земельні банки на праві, на праві оренди. А потім в 2020-му, коли вже стало зрозуміло, що земельна реформа невідворотна, а етапність відкриття ринку вона створювала унікальні можливості. І саме головне, що інструмент інвестування в сільськогосподарську землю, ми чітко розуміли, бо був величезний досвід, що він складний. І особливо для людей, які не є фахівцями в аграрній галузі. І ми для себе побачили в цьому можливість, можливість трансформуватися з консалтингового бізнесу в інвестиційний, бо мали перший досвід, 14-річний, в цій сфері мали аналітику, дані, методологію оцінки, і саме головне мали команду і відчували всередині, що ми можемо точно створити такий класний, ціннісний продукт. З народженням ринку землі в 2021 році, скоро три роки буде, народився і бренд «Твоє коло». Твоє коло це сервіс, який допомагає інвесторам просто і вигідно інвестувати в українську землю. Ми це хто? Ти, ти ж теж ти в партнерстві це робиш. Так, це я роблю в партнерстві з Денисом, Денис Гончар. Правильно, я так і подумав. Так, да, якраз, якраз з ним ми і е, е, з 2006-го. Якраз з командою займалися всім тим допомогою, аграрним бізнесам великим створювати їх земельні банки. В твоєму колі, твоя роль, твоя і роль Дениса як вони є? У нас чітко розподілена історія. Я відповідаю за маркетинг і продажі. Денис це операційна частина, він SEO, а я SEO. Скоро три роки, як запрацював ринок землі. Де ви, де ви зараз? Твоє коло, це що? Ну, на сьогодні? сьогодні Сьогодні твоє коло це вже понад 7 тисяч гектарів землі в управлінні. Це понад е, десь 350 інвесторів, які володіють землею. Там, на сьогодні десь в управлінні це понад 650 мільйонів гривень. На сьогодні навіть в ринку з 20. З 28 мільйонів гектарів, які були під мораторієм, під мораторієм на сьогодні вийшли в ринок, там змінили першу, першого власника близько півмільйона гектарів. Тобто на ринку менше 2% всього загалом. Ну і в 2023 році там можемо констатувати, що е, ринок підріс на в середньому 10-15 Ціна ти маєш. Ціна, да. так. Про... В доларі? В доларі. Якщо говорити про орендну плату, бо основний, основний прибуток тут для, влад, для інвестора це орендна плата і капіталізація, то орендна плата по наших інвесторах, тими, якими ми управляємо, вона зросла в середньому. 23 до 22, незважаючи на все те, що відбувалося з складнощами з аграрною сферою, то це в середньому 20%. Ну тобто, це фактично ти маєш постійно дивіденд такий, і ще надію на те, що буде зростати капіталізація. Я би сказав так, не, не тільки надію, якщо земля в воєнні роки в 23-й рік з тими всіми складнощами, які є навколо, війна, зернові коридори, є експорт, немає експорт, але, але є те, що працює на вас. Це те, що гроші не можна виводити з країни. І тому людина, яка можливо там би поклала це десь в Банк Швейцарії. Вона йде там до тебе чи там до ще когось і інвестує, щоб не виводити гроші. Який сенс класти в банк в Швейцарії під ноль або мінус, навіть якщо б дозволяли. Я думаю, що сьогодні так це є плюс, бо є велика ліквідність гривнева в Україні, і багато хто диверсифікує на да, свої портфелі, розкладаючи і земля, це один з. Інвестиційних активів, частинка нерухомості, і сьогодні вже за два з половиною ну три роки, скоро буде, можна дійсно констатувати, що ну багато е інвесторів е земля зайняла свою частинку портфеля в тій частині нерухомості, яка у них е була відведена для цього. В 23-му році тільки єдиний рік, коли ринок землі працював цілісно і повноцінно, ринок підріс на в середньому 10-15%. Як ти зростання капіталізації оцінюєш для своїх інвесторів в кожному регіоні? Це різна різний показник, тому що ну головне, що рухає ціну землі, це окрім. Всіх тих факторів, які що це потрібно, повинна бути якісна інвестиційно приваблива земля, за яку аграрій готовий конкурувати. От, головне, що рухає, це ще конкуренція. Бо м так склалося на аграрному ринку, на земельному ринку. Конкуренція — це головне, те, що рухає ціну. Не відчуваєш, що це яко кажучи, трохи ризиковано пропонувати українцям під час такої запеклої боротьби. Інвестувати в землю ну на мою думку, перше інвестувати в землю в Україні це патріотично. Тож, щоб зменшити військовий ризик, ми сьогодні рухаємося і пропонуємо максимально інвестувати в центральних регіонах. Тобто, це ну, центральні, це там Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, там е частинка Черкаської області, Київщина, сюди що ближче. Тобто, е ми таким чином е джуємо ризики, що е там війни точно не буде. Може бути, звісно, все, що завгодно. Але моє переконання, що е, ми переможемо і варіантів тут немає інших. На самому старті, коли ми е, створювали е, компанію, ми для себе чітко поставили мету, що ми маємо зробити цей складний інструмент простим для інвестування. Ну, це всі так декларували, тому що ну, дійсно е, ні. Е, тому що е, весь етап. От, інвестування, коротко, коротко розкажу. Він складається з основних чотирьох. Це потрібно відібрати, що ти будеш купувати. Потім потрібно придбати. Далі в тебе є горизонт 2, 3, 5, 10 років. Потрібно цим управляти так, щоб це давало максимізацію прибутку. І потім десь на цьому шляху знай знайти момент, коли, коли, коли максимально вийти з максимальною вигодою. Earnest. Тож, для того, щоб оптимізувати для інвестора простоту в кожному, в кожному етапі, ми підійшли до цього комплексно. На першому етапі ми розуміючи і маючи свій там 14-річний досвід, ми це трансформували в власну методику, як ми проаналізували всі ці 28 мільйонів гектарів, які вийшли на ринок України, бо чітке розуміння, що. Спочатку потрібно концентруватися виключно на самому кращому, на інвестиційно привабливому. І тут ми там, створили е, власну методику, вісім критеріїв. Головні, чотири можу назвати: це там, е, якість ґрунтів, кількість опадів і біда агровиробника і конкурентне оточення. І чотири додаткових відстань від російської російського кордону. А, так, але ми це робили в 2020 році. Тому тоді ще ідеї про а, відстань від російського кордону не було. А, але так вийшло, що коли ми склали всі ці показники, і проаналізували 28 мільйонів і знайшли максимуми, де вони пересікаються, на мапі. То ми визначили території, які максимально інвестиційно привабливі, на яких потрібно далі обирати земельні ділянки. І е, ці території, вони були від, відсунуті від е, кордону. Звісно, коли е, повномасштабна війна почалася, ми ще більше пішли з Сумської і Чернігівської області. Хоча е, мої особисто бізнеси там працюють, і все працює, бо там співвідношення. Якості прибутків опадів компенсує відстань від ну, портів і кордонів. Це це правда, тобто твої власні бізнеси це. Твоє відчуття ризику, але коли ти залучаєш кошти інвесторів, в тебе включається така штука, яка називається фідуціарна відповідальність. Тобто ти маєш не на своє відчуття ризику відповідати, а чітко казати, що, друзі, ось хочете. Дуже класні недооцінені активи, ось вони є, але там 10 кілометрів від кордону. От за, от зараз не зараз, а вже там спочатку повномасштабного. Ми взагалі відійшли і сконцентрувалися на центральних регіонах. Ну тому, що є військовий ризик, як не не говори, але ми мали інвесторам рекомендувати, що да там диверсифікувати портфель і мати там не знаю ризикових. Будь ласка, але все рівно це ризикові, це там 150-200 кілометрів від кордону. Тобто на це не 5 і не 10. Ми це не розглядаємо. Тож, закінчу ту думку на рахунок етапності, ми відібрали ці території і таким чином закрили питання для інвестора, який не фаховий в аграрній галузі, де ж сконцентруватися? Другий етап це якраз придбання. Тут, тут простота заключається в тому, що ем, потрібно витрачати час. Є, є складні законодавчі процедури, які законодавець заклав в ринок землі, і їх потрібно виконувати. Це нотаріуси, це переважне право. Ну і там потрібно юридичний час. конвейер такий. Так, і це для цього потрібно. Це, це не, не дуже складно, але це час. А ми ж сьогодні, ми ж розуміємо, так, що час, мабуть, це найцінніше, що в нас є. І тому наш наш сервіс додатково це щоб зекономити, зекономити час на цьому етапі. Ми допомагаємо не витрачати час і вирішуємо ці всі питання за е, інвестора управління. Далі ми управляємо цими земельними ділянками. Які в, ваші комісійні вив в, інтер, в інтересах інвестора? Комісійні наші 12% від е, прибутків. Від прибутків. Е... Наприклад, сума орендної платні в 12% це ви ну, берете якщо, за якщо говорити про землю у власність, то, то то що зараз вже 2,5 роки працює, то тут е, у нас є певні обов'язки е, для того, щоб спростити все для інвестора. Ми гарантуємо йому 6% е, е, дохідність від оренди, не менше. Все, що більше, от з е, понад 6%, ми беремо 12% комісію. І четвертий етап це якраз вихід з активу. І тут ми, як гравець, який постійно є на ринку, ми моніторимо і дивимося, що відбувається, і можуть відбуватися ситуації, коли в цьому регіоні створилася якась унікальна історія про конкуренцію. І потрібно зібрати, ну, є покупець, якому можна там, не знаю, через рік щось продати по класній вже ціні. Тобто ми тут будемо сигналізувати. І є. От на всьому цьому шляху є багато переваг. Скажу буквально про одну-дві. Головне, що дає управляюча компанія, якою ми є, це концентрацію. Кожен інвестор він підсилює іншого через управляючу компанію. Тому що переговорна позиція одного інвестора. З однією чи десятью, чи двадцятью земельними ділянками, вона є абсолютно іншою, ніж у управляючої компанії, яка управляє тисячами гектарів. І це допомагає не тільки в процесі управління, а й в процесі е, виходу з активу. Тому що ми можемо зібрати різних абсолютно інвесторів в схожих регіонах, сформувати масиви. Або консолідувати ділянки і продати їх з додатковою премією за рахунок е, об'єму, пулу земельних ділянок чи консолідованих масивів. І ці всі вигоди отримує інвестор. А ми отримуємо тільки е, 12%. 12%. 12%. Хто вас е, ваш регулятор? Тут є два продукти. Бо продукт, який купівля землі у власність, регулятор на цьому ринку не, цей ринок не регулює, бо це не фінансовий, не фінансовий інструмент. Інвестор купує земельну ділянку у власність. Регулятор з'являється з нашим новим продуктом, який, який Відкрили можливість другий етап ринку землі, відкриття ринку землі для юридичних осіб і автоматичне збільшення ліміту на одну особу до 10 тисяч гектарів проти 100 гектарів, які були минулого року. То ви фактично можете консолідувати, створювати, скажімо так, компанії, які володіють, і продавати частки в цих компаніях. Ми загалом працюємо за рейд моделлю інвестиційних фондів. Це е, аналог американського Real Estate Investment Trust, або за українським законодавством, це пайовий інвестиційний фонд нерухомості. І тут основною метою цих фондів є е, об'єднання інвесторів для інвестування в сільськогосподарську землю, щоб кожен міг скористатися ефектом масштабу, щоб максимально спростити процедури. І долучити до цього інструменту більшу кількість українців. І більше тут не потрібно розбиратися, бо ти не на себе купуєш земельну ділянку, придбати ту чи іншу земельну ділянку, вигадувати стратегії, вангувати в якій області придбати, коли ти купуєш інвести... частку портфеля. Так, коли ти інвестуєш в фонд. Ти одразу інвестуєш в збалансований, диверсифікований портфель, яким володіє інвестиційний фонд. І тут не потрібно також витрачати час взагалі на довіреності, нотаріуси, там, договори управління. Це все відбувається онлайн. Ти відкриваєш е, рахунок у брокера онлайн, е, нажимаєш придбати. Угода відбувається на українській біржі. І ти є власником інвестиційних сертифікатів, які посвідчують твоє право співвласності на земельний банк. При цьому не потрібно знаходитись, неважливо, ти знаходишся в Україні чи десь за кордоном. Тобто ви запускаєте фонди зараз, тому що друга стадія лібералізації ринку, правильно я розумію? Це перше. Друге, ми це робимо, тому що в 23-му році ми багато часу провели в розмовах з нашими поточними інвесторами. І ті, хто не придбав, не пішов купувати у власність. Бо там є також ну, певні, певні історії. Там достатньо коли ти купуєш земельну ділянку у власність, транзакційні витрати ну, величезні, бо ти на кожна ділянка це кожна нотаріальна угода. Ми провели багато розмов, і для себе зрозуміли, що е, багатьох інвесторів стримується і потрібен новий інструмент. І от е, е, ми прийшли до того, що потрібно два інвестиційні фонди з різними стратегіями. І перший ми зробили це середньостроковий, в якому щорічна виплата дивідендів, і він, на наше переконання, підійде тим, хто. Е, Бажає, щоб отримувати щорічний дохід, але стратегічно, щоб заробити на капіталізації е, в майбутньому. Середньостроковий це наскільки? Це п'ятирічний фонд. І е, я, я, який е, поріг входу? Е, у обох фондів поріг входу він однаковий. Він законодавчо е, мінім, на мінімальному рівні знаходиться 121 800 гривень. Але після мінімального порогу ти можеш доінвестовувати в рамках тисячі гривень. Тобто 1000 гривень один сертифікат. При цьому транзакційні витрати, вони нуль. Вони нічого, ти не платиш нічого. А другий фонд це довгостроковий, і ми його назвали реінвестиція. тому що логіка його в тому, що. Всі прибутки від орендної плати, які фонд отримує, він реінвестує знову в купівлю нових земельних ділянок, і таким чином тут задіюється формула складного відсотку, коли кожна гривня вона максимально ефективно працює. Ну і ми думаємо, що цей фонд максимально підійде для тих, хто готовий почекати. Довго не отримувати щось, але щоб його інвестиція максимально ефективно і максимально е, дохідно спрацювала за весь період часу. Хто цільові цих фондів? Ми очікуємо не тільки е, фізичних осіб, частина яких не пішла в купівлю у власність, чекаючи якогось простішого інструменту на вхід і на вихід. Так і юридичні особи, які заробляють прибутки в своїх бізнесах і частково диверсифікують розкладаючи інвестиційні портфелі свої в різні інструменти. А другий етап лібералізації, який дозволив юридичним особам купувати землю, ти бачиш якісь ознаки того, що цей попит він вже є на ринку чи починається? Юридичні особи, ну там для, для статистики. За перший квартал е, юридичні особи придбали в середньому 15% землі е, і 85% придбали фізичні особи. Е, що ми бачимо на територіях? Хто ті юридичні особи, які е, купують? Їх є от, концептуально два види. Перші це юридичні особи, які пов'язані з аграрними компаніями. Ну для аграрних компаній головне в їх бізнесі це е, зберегти і утримати і якомого довше земельний банк. Це головне. Тому е, їх мотив перший: вони купують те, що орендують самі, для того, щоб собі забезпечити як завгодно довго генерувати додану вартість. А другий їх мотив не всіх, але ми бачимо такий розвиваючийся тренд. Це коли аграрні компанії, фермери, там великі, маленькі, потужні, починають купувати навколо себе. Для чого? Для того, щоб в майбутньому забезпечити собі розвиток земельного банку, коли закінчаться договори оренди. Друга категорія це ті, хто не пов'язані з агро. В них є надлишкова ліквідність. І вони її інвестують. Наша цільова по земельних ділянках у власності. В основному це, ну, по-перше, половина наших клієнтів це АІ, десь 35% це підприємці, і 15% ще там частинками по 2-3 поділені військові, лікарі, там, юристи. Чому подобається цей інструмент айтівцям? Тому що е, ти можеш. Інвестувати поступово, тобі не потрібно придбати, вкласти одразу 100-200 тисяч доларів для того, щоб придбати щось велике. Ти, твоя інвестиція обмежена мінімальною е, земельною ділянкою, тобто це 4-5 тисяч доларів, і ти можеш хоч кожного місяця її докуповувати. Е, основа сьогодні наших клієнтів складають якраз ті, хто е, постійно докуповують. Якщо говорити про чек, то в середньому це там, я думаю, 10-15. Якщо говорити про фонд, хто будуть клієнтами фонду, я також бачу, що це будуть більше середнього розміру інвестори. Тож, якщо у Ти... вас є 3 тисячі доларів, можете пограти в цю гру. У фонді так. Ну, якраз там. Біля три тисячі триста. Ну, ми в голові швидко рахуємо. В тебе багато бізнесів. Як ти розподіляєш свій час? Я розподіляю свій час між тими, в яких я залучений операційно. Сьогодні це два, це М'ясторія і твоє коло, і вони між собою ділять мій час. Угу. А, де більше, мабуть, новий проект, який ми розвиваємо, твоє коло він сьогодні займає у мене більше часу. У Вас є цей Миргородський м'ясокомбінат. Ну, з того, що я побачив, найбільша компанія дуже класно, в 23 му році попрацювали. Майже я так подивився в дві в півтори рази. Збільшили виторг. Це завдяки чому до речі. М'ясопереробка і компанія М'ясторію, яку ми розвиваємо якраз в цьому напрямку. Це не тільки фірмова мережа, яку ми розвиваємо, це і виробництво. І тут ми виробляємо якраз відбірні українські стейки і авторські продукти в форматі «Ready to cook» І, «ready to eat». і якраз останні роки, 22 й 23-й, Зараз нарощуємо нові лінійки. Якраз це розвиток нових лінійок. Тому що та амбітна мета, яку ми на початку взяли собі, розвити культуру споживання стейків українцям вдома, а не в ресторанах, ми майже її досягли, бо сьогодні вже це є нормою, майже да, барбікю робити вдома з друзями там, чи з родиною, а не йти в ресторан. От. І тому наш ріст і розвиток це якраз розвиток всіх цих продуктів. Де ти бачиш е, межі розвитку цього кулінарного напряму? Якщо ми говоримо виключно про фірмову мережу, то ми для себе минулого року поставили амбітну ціль в розвитку. І е, на три роки ми плануємо відкрити ще 100 закладів. Це новий формат Мідбарів, який ми створили півтора роки тому. Якраз в червні 2022 року ми перший такий формат відкрили на Софіївській площі, і зараз масштабуємо його через франшизу. Вже там відкрили в Івано-Франківську сьогодні. Е Франчезі через місяць-півтора відкриває наступний в Києві. Ще декілька франчезів, які зараз підбирають приміщення і будуть стартувати. Тобто, якщо у фірмовій мережі, то ми точно бачимо ікси е е е зростання в розвитку е фірмової мережі. А якщо говорити в авторських продуктах, то це нові лінійки. Нові лінійки, які ми зараз активно в цьому році буде декілька продуктів. Один буде просто ну, дуже цікавий і дуже мас... на масовому ринку. Ми завжди наші продукти займають такі нішеві. Нішеві ринки, ну тобто стейк, це достатньо нішовий продукт для України. От буде новий, буде новий продукт, який буде на широкому ринку, і це величезний потенціал. Масштаб цього ринку в Україні приблизно там 7 мільярдів. Ми бачимо величезний потенціал розвитку. Ну там за декілька років зробити е, компанію виростити. X3 е, І той новий продукт, який ми будемо випускати, не буду поки що називати який. Але він також для ринку це щось нове. Е, він є на ринку, але в такому вигляді його, ні, його не існує. Ну це м'ясний продукт. Так, так. А «Мясторія» – це тільки про е, продукти сьогодні з м'яса. Я придбав вареники з картоплею, тож не треба. Це ти придбав фірмовій мережі, і там є і, і десерти, які без м'яса. Про що я мав би тебе запитати, але не запитав. Е, можливо, чому інвестори взагалі мають розглядати е, землю як інвестицію? Мені дуже подобається е, перевага землі. Вона не має ні фізичного, ні морального зносу. Вдумайся, вона, як завгодно, довго може генерувати додану вартість. Агро основа економіки понад 50% в експорті, попит на оренду землі завжди високий, завжди зростає. І саме цікаве, ця інвестиція може бути для інвестора на 99% пасивною. Тож, ну, реально фантастичний актив. Е е якість землі в Україні одна з найкращих в, в Європі. А фінансово, точно ми всі розуміємо, що він в рази недооцінений. В рази. І це є високий потенціал для його зростання. Успіхів. Дякую. Тому, що твій успіх – Це успіх наших інвесторів. Дякую. Дякую.